Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Варварівський міст в аварійному стані. За різними експертними оцінками, він може функціонувати в звичному режимі до 10 років, а може зруйнуватись від землетрусу, якщо його амплітуда сягатиме 8 балів. Про це сьогодні йшлось під час презентації проєкту ремонту та реконструкції переправи, яка відбулась в облдержадміністрації. Неудовлетворительне стан прольотного строєння розводного. Дуже багато проржавівших наскрізь. Незадовільний стан пролітної розвідної будови. Дуже багато іржавих заклепувальних з'єднань, шарувата корозія металу. Тобто це сотні і сотні з'єднувань треба буде замінювати. Відлипання плити, ортотропної плити, на цій пролітній будові. Сьогодні в Миколаїві свою третю річницю від створення відсвяткували співробітники Національної поліції України. Південнобузький мостовий перехід в народі Варварівський міст в аварійному стані. За різними експертними оцінками, він може функціонувати в звичному режимі до 10 років, а може зруйнуватись від землетрусу, якщо його амплітуда сягатиме 8 балів. Про це сьогодні йшлось під час презентації трьох проєктів ремонту або реконструкції переправи, яка відбулась в облдержадміністрації. Тендер на проведення ремонтних робіт виграло Київське товариство з обмеженою відповідальністю «Союз Транспроект». За їх експертизою, опори мосту здатні витримувати навантаження транспортом ще близько 10 років. Втім, з 1957-го, коли почалось будівництво переправи, в Миколаївській області збільшились сейсмічні умови до 7 балів, ще плюс 1 бал за водомісткі ґрунти. У разі землетрусу міст може і не витримати. Минулого року міська влада замовляла експертизу в Українському інституті будівельних технологій, науковці якого присвоїли переправі 5 клас небезпеки. Вони предварительно дали висновок, исследовали мост і дали висновок, що мост відноситься к 5 класу, тобто либо аварійний, либо непрацездатний. Вони попередньо дали висновки. Досліджували міст і дали висновки, що він відноситься до 5 класу, тобто або аварійний, або непрацездатний. Висновки у нас не було та заключень, скільки років цей міст може простояти. Ми так розуміємо, якщо він непрацездатний або аварійний, це означає, що треба щось негайно робити. На сьогоднішній день був проведений тендер на розробку ПКД – проєктно-кошторисної документації. Столичне підприємство «Союз Транспроект» провело свої дослідження і виявили низку додаткових проблем на переправі. Неудовлетворительне стан прольотного строєння розводного, дуже багато проржавівших наскрізь. Незадовільний стан пролітної розвідної будови. Дуже багато іржавих заклепувальних з'єднань, шарувата корозія металу. Тобто це сотні і сотні з'єднувань треба буде замінювати. Відлипання плити, ортотропної плити, на цій пролітній будові. В 92-му році був проведений ремонт. Була встановлена ця плита на 128 опорних частинах. І вона грає, дуже погано себе поводить. Її треба посилювати, поєднувати з основними балками. Проблемних частин мосту більше, зокрема опори. Валерій Палій запропонував три варіанти ремонту та реконструкції переправи. Перший – залишити проєктні габарити мосту, укріпивши конструкцію. Замість асфальту шаром у 14 см тонкошарове спеціальне покриття у 14 мм, що знизить вагове навантаження. Вартість робіт – 340 мільйонів гривень. Другий варіант – збільшити кількість смуг, мінімально змінюючи конструкції. При цьому частково перекрити рух мосту. Вартість у 2 рази більше за перший варіант. Третє – це фактично нова переправа, яка коштуватиме 1 мільярд 200 мільйонів гривень. І лише в цьому разі проєктувальник дає гарантію, що міст простоїть 50 років. Проєктувальник сьогодні не зміг відповісти на питання голови облдержадміністрації Олексія Савченка та мера Олександра Сінкевича стосовно деяких технічних питань, зокрема, наскільки безпечний міст в тому стані, в якому він перебуває зараз. Чи варто ще більше обмежити рух переправою для вантажівок? Коли нас питають, скільки прослужить, ви смотрите в небо, возводите руками і говорите так. Коли ми питаємо, скільки прослужить, ви дивитесь у небо, розводите руками і говорите так. Питання просте. От як нам на основі ваших пропозицій прийняти рішення? Відповідь – це зробити неможливо. Відповідь – це зробити неможливо. Скільки ще в такому стані, по вашому мненню, по оптимістичному? Скільки ще в такому стані, за оптимістичними і песимістичними прогнозами, може працювати цей міст? Це перше. Друге, в якому варіанті все це може коштувати, як швидко треба шукати гроші. Далі, чи вважаєте ви, що треба перекривати на сьогодні цей міст для проїзду вантажного транспорту?
для проїзду більшогрузного транспорту або ні. Поки представники влади не зупинились на жодному варіанті, який запропонував проєктувальник. Міст ремонтуватимуть чи реконструюватимуть, вирішать тоді, коли побачать конкретніші розрахунки та рекомендації. Марія Савицька, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Під час брифінгу начальник управління транспорту разом із представником перевізників обговорили з журналістами подальшу роботу маршрутних таксі. Серед нагальних питань – GPS-трекери, припинення співпраці із 54-м маршрутом та закупівля муніципального транспорту. Перевізники продовжують встановлювати на транспорті GPS-трекери, за допомогою яких можна буде відслідковувати пересування рухомого складу. Ви знаєте, що начебто був один перевізник, який... Олександр Федорович казав, що один перевізник, який не збирався це запустити, ось, все запустили, відмов немає. На що перевізники одразу відреагували. Ми, як керівники транспортних підприємств, іноді змушені у екстреному порядку резервні машини, а частіше це фірмові машини. Тобто це не залучений транспорт. Залучений транспорт буде весь на 100% облаштований. А ось фірмові машини, які ми періодично перекидаємо в залежності від зміни навантажень з одного маршруту на інший, там GPS-трекерів не буде. Наразі встановлено 430 трекерів, всього потрібно 580. Ті, яких не вистачає, планують встановити протягом 2 тижнів, як і закінчити створення програми, за допомогою якої ці прилади можна буде відстежувати. Не менш гостро питання стоїть із керівництвом 54-го маршруту, яке вирішило розірвати договір із міською владою. Перевізник обґрунтовує це збитковістю підприємства. Якщо перевізник відмовляється, ми будемо думати, що з цим робити. З цим є одна причина – це оголосити новий конкурс. Раз. Це брати перевізника, який захоче по тимчасовим договорам, поки ми відбудеться цей конкурс. А це також не один день. Не треба створювати ні ажіотажу, ні якихось складностей. Ми все одно вирішимо цю проблему. Ми звернемося і до перевізника, і до асоціації. І ми цю проблему вирішимо. Ми вже працюємо у цьому питанні. Також під час брифінгу начальник управління транспорту повідомив про плани міської влади стосовно закупівлі муніципального рухомого складу. Але щоб визначитись, що саме це буде – автобуси чи електротранспорт, потрібен час для підрахунків та розробки оптимальних маршрутів. Наступна зустріч перевізників та чиновників відбудеться 25 липня. Тоді вони обговорять, чи доцільним було підняття вартості проїзду на 1 гривню. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині сталася пожежа у Баловно-Матвіївському лісовому урочищі Новоодеського району. Як повідомили у Держслужбі з питань надзвичайних ситуацій, повідомлення про пожежу надійшло до рятувальників о 17.18 3 липня. На місці з'ясували, що вогонь частково зачепив і молоді насадження. Існувала загроза верхової пожежі, повідомили у ДСНС. Через 1,5 години рятувальники ліквідували пожежу на площі 6 тисяч квадратних метрів. У ДСНС причину пожежі називають підпал. У Миколаєві за підтримки Фонду сприяння демократії посольства США в Україні презентували результати 11-місячного проєкту «Посилення організаційної спроможності центрів надання допомоги учасникам антитерористичної операції». До заходів долучились соціальні заклади міста та 7 районів області. Сергій Коробов – колишній учасник антитерористичної операції. Він один із перших прослухав лекції проєкту та й сам став куратором. Цей проєкт був цікавий тим, що тут якраз юридична підтримка, оскільки, по суті, людина повертається і вона залишається зі своїми проблемами. І все, чому я міг їх навчити, це, скажімо так, подихай, погаси свій гнів, у такому плані. Зараз цей проєкт дав справді серйозну зброю, коли людина може, і це її право. На засіданні круглого столу учасники проєкту обговорили основні напрямки роботи та підбили підсумки своєї діяльності. Такі дві основні лінії – це підвищити правову грамотність самих учасників АТО про те, які у них є права, які у них є пільги, як вони їх можуть відстоювати та підвищення рівня знань і навичок у співробітників соціальних служб, управління соціального захисту, центрів зайнятості, тобто ті, хто безпосередньо з ними працює і ті, хто їм допомагають у вирішенні їх складних питань. Работают и те, которым помогают в решении их сложных вопросов.
У рамках проєкту юридичні консультації отримало 107 учасників антитерористичної операції. Коли вже починався тренінг, ми розпочали розповідати, що є у вас пільги, у членів сім'ї є пільги, у дітей, у діточок також при вступі, наприклад, до вищих навчальних закладів. Вони про це не знали. Потім вже після тренінгу вони залишилися довольними. Чому? Тому що ми ще надавали методичну допомогу, брошури, листівки, куди звертатися з приводу захисту їх прав. Результати засідання і основні проблеми та ідеї, що виникли під час проєкту, затвердили документально. Ось таку резолюцію підписали учасники круглого столу по його завершенню. Текст ще не кінцевий, він буде змінюватися протягом 3 днів. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні, 4 липня, в Україні відзначають День судового експерта. Наша знімальна група завітала до Миколаївського науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ України, аби дізнатись про роботу експертів. Денис Шевченко – завідувач сектором дослідження зброї. Роботою правоохоронних органів зацікавився в шкільні роки, а в експертно-криміналістичному центрі працює з 2010 року. У колекції центру 141 екземпляр вогнепальної та 41 екземпляр холодної зброї. Ця колекція була сформована з місць нерозкритих злочинів за рішенням суду. Для чого ця колекція функціонує у нас в Миколаївській області, в нашому центрі? Для того, щоб коли приходять ті чи інші патрони, вилучені з місць оглядів пригод, з різних там слідчих дій і за різних обставин, приходять до нас на дослідження ці патрони, завдяки цій колекції ми ці патрони можемо відстріляти. Дивимося відповідність калібру. Тобто, якщо це 9-ка ПМ-овська, значить беремо ПМ під 9-ку і з нього ж стріляємо. Таким чином криміналісти перевіряють, чи є предмет боєприпасом. Денис каже, найголовніше в його роботі – увага. Саме важливе – це внимання. Найважливіше – це увага, тому що зброя часом приходить і заряджена, ті ж патрони з різними ознаками корозії, багато чого іншого. Тобто тому, коли стріляєш, техніка безпеки перш за все. У колекції центру є зброя з незвичайною історією. Хромірований автомат Калашникова. Хромований автомат Калашникова. Він ще, скажімо так, до мене. До того, як я прийшов у 2010 році, може рік 2005, миротворці в Україну привозили по частинах даний автомат. Все було абсолютно окремо, розкладено по сумках. У підсумку знайшли одного, потім почали переглядати всі інші речі і виявилося, коли вже всі деталі зібрали докупи, вийшов ось такий ось автомат Калашникова. В експертно-криміналістичному центрі 9 відділів. Серед них – хімічні дослідження. Сюди направляють речовини та об'єкти із підозрами на вміст наркотиків. Лабораторія обладнана сучасним аналітичним обладнанням, яке дозволяє провести аналіз, в першу чергу, наркотичних засобів. Це основний об'єм, чим займається хімічна лабораторія. Виявити в об'єкта дослідження наявність наркотичних засобів, встановити їх кількість. У криміналістичному напрямку працює лабораторія біологічних досліджень. Наші основні напрямки – це вбивство, зґвалтування, розбійні напади, встановлення неопознаних трупів. Тобто ця лабораторія, в якій ви знаходитесь, скажімо так, це є серце, оцей прибор – це є серце цієї лабораторії. Тобто він відповідає за те, що він аналізує генетичний код людини, який для кожного живого організму, який існує на планеті Земля, індивідуальний. Ми цей код встановлюємо, досліджуємо речові докази, встановлюємо на них генетичні ознаки та їх порівнюємо. Тобто наша експертиза є 100% доказовою. Микола Костенко в центрі працює 8 років. Будучи студентом, проходив тут навчальну практику та каже, зрозумів, що це його покликання. Сьогодні за допомогою лабораторії розкрили справу вбивства людини. Можна трошки так похвастатись, навіть сказати, що процентів 50 злочинів розкривають саме експерти. Тому що, якщо злочин не розкрили по гарячих слідах, то все, що ізимається на місці злочину, експерти також виїжджають туди, досліджують. І саме експерти виявляють не тільки генетику, відбитки пальців виявляються, виявляються ті ж самі сліди, взломи в сліди, виявляється генетичний код. Так, це буде правда, якщо скажу, що процентів 50-60 злочинів розкривається саме тут. Миколаївський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр Міністерства внутрішніх справ України працює за 38 напрямками експертиз. У день професійного свята для дітлахів співробітників організували екскурсії лабораторіями та розважальну програму.
Валентина Гурова, Юлія Коскова, телевізійні новини Миколаївщини. Святкуємо з усіма охочими дітьми. Саме під таким гаслом сьогодні в Миколаєві свою третю річницю від створення відсвяткували співробітники патрульної поліції України. Почали святкувати нагородженням працівників поліції. Відзначили патрульних за ризик своїм життям під час виконання завдань. Сьогодні було відзначено деяких патрульних поліцейських, які врятовували життя ціною свого здоров'я. Наприклад, було в корабельному районі, витягували з пожару жінку на руках, але отримали газові отруєння. Після нагородження – показовий виступ тактико-оперативної роти. Затримання транспортного засобу з високим ступенем ризику. Потім бійці продемонстрували техніку рукопашного бою. Вадим! Льва! Да! Ляву руку за спину! Вадим! Ляву руку за спину! Сумова! Руки за спину! Руки за спину! Останнє, з чим сьогодні патрульні ознайомили присутніх, це з власною технікою та обладнанням. Дітям дозволили посидіти у службовій машині, говорити по рації, вмикати сирену та приміряти на себе обладунки тактико-оперативної роти. Дуже все сподобалось, тому що тут є і поліцейські машини, і прийоми, і бронежилети, щити. Я дуже хочу стати в майбутньому поліцейським. Подивитися на роботу брата Євгена Трохнюка, інспектора роти тактико-оперативного реагування, сьогодні прийшла його молодша сестра Тетяна Трохнюк. Мені здається, це досить тяжко, це цілий день стояти в таких обладунках, що потрібно рухатись і щось робити. Євген Трохнюк, інспектор роти тактико-оперативного реагування, говорить, що роботу поліцейського любить, але часто вона є небезпечною для власного життя. Були от випадки, наприклад, в моїй роботі, коли на вулиці Галини Петрової в Миколаєві, це Заводський район, коли був один хлопець, відкрив газову колонку, напустив дуже багато газу в квартиру, і рівень газу був дуже високий, і приїхали газова служба і сказали, що просто тут одна іскра і все просто злетить в повітря. І ми евакуювали весь будинок. Начальник патрульної поліції в Миколаївській області Віталій Данила говорить, що проводити подібні заходи, знайомити дітей з роботою патрульної поліції важливо в першу чергу для них самих. Для того, щоб вони не боялися патрульного поліцейського, звертали на це увагу. І якщо будь-яка біда, яка буде станеться з ними, це вони будуть звертатись до поліцейського, не боятися, не тікати від нього. За правильні відповіді на питання вікторини, яку провели поліцейські про правила дорожнього руху, дітям дарували солодощі. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!